Это одна из самых любимых украинских песен, которые многие считают народной. Но на самом деле более 40 лет назад песню «Верба» написал международный дуэт. Белорусский композитор Эдуард Ханок и украинский поэт Юрий Рыбчинский. Эдуард Ханок згадував, що написав цю пісню під впливом «Червоної рути». У той час українські пісні були дуже популярні в усьому Радянському Союзі. А ще ця пісня витримала іспитання часом, тому що образ верби – один із основних в українській культурі. Ведь недаром говорять, без верби та калини нема України. Вербу вважали символом родинного вогнища. Навколо куща лози на весіллі водили молодих. Запорізькі козаки лікували нею свої рани. А щовесни ми з вами святкуємо вербну неділю. От і сьогодні з нами цей символ родного дому, всього самого близького і дорогого, що є у кожного із нас. Хай завжди мене верба, ти додому поверта. Хай завжди мене верба.